хів на радіні. Ускршня яя червена, вина цветні дюрдівденські, і іскри на горелок бадняка, нека пробуде нагон радіння. От знамення кліяння семена до нове берби зрелого блага. Радійте моревські доліни, пшеницю златного класа, і двокліпе кукурузе, као низьке дуката. Радійте прижульці шумані, сладкі брескве і каса, а у шлівійцима шліве. Радійте таковські ябучари, ябуке здраве, румене, а жубські виногради, модре, сладкі гроздове, і жуте дуне мірісне. Радійте српкіння, децу, магде біле, троє, петоро, седморо, деветоро. Радійте српкіння, нове юговіця, градителє, ратаре, учителє, слікаре, песнике і научнике. За мирну младост без рата, браці, радійте сестре, а сестрема брата. Радійте српкіння за Србію, Србіо, радій богато.